Господні животворні нероздільні Тройці, завжди нині повсякчас і навіки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди си все наповняєш, скарби їм життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віки, і сини небуч наші, імені Твого раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині є. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. У Твоє царство і сили, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Радуйся, благодатна Богородице, Діво, воз тебе засяяло сонце правди Христос Бог наш, який просвічує тих, що в темряві, веселися й ти старче праведний, прийнявши несміру, Боже наш. Господи, помолімся, Господи, помилуй, святий Отче всемогутній, предвічний Боже, тобі, що з небуття все створив, повелів праці бджіл служити, навелів свічок, і нинішнього дня сповнив прохання праведного Симона. Світлість у людей назовні, як Твоїм даром світло Святого Духа перебуває всередині наших думок. Через Господа нашого Ісуса Христа, бо Йому належить усяка слава, честь і поклоніння з Тобою, Отцем і предвічним і Святим Духом, нині повсякчас і навіки віків. Що нинішнього дня вістві тіла нашого через батьків явився в церкві між людьми. Тебе побожний старець Симеон, просвічений світлом Твого Духа, пізнав, прийняв і благословив. Подай милосердний, щоб ласкою Твого Святого Духа, просвічені і навчені, ми справді Тебе пізнали і вірно полюбили, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з предвічним Отцем і Святим Духом нині повсякчас. І навіки вічні. Амінь.
Yeah, I don't know.